Доброго вечора. В ефірі новини на відкритому. У студії працює Ліна Мирко. Вітаю. І про головні події цього дня від журналістів телеканалу «Відкритий» прямо зараз. В Україні згадують загиблих у боях за шахтарськ героїв. У Дніпрі біля стели загиблим воїнам провели панахиду. Палаючі шини, сльозогінний газ та світлошумові гранати. На Дніпропетровщині пройшли масштабні антитерористичні навчання. Жінка в полоні. Дніпрянам презентували документальний фільм, присвячений осучасненому рабству. Водій під мухою. У Дніпрі можна буде їздити у нетверезому стані. Де, коли та кому – розповімо далі у випуску. І про це все більш детально. Шахтарськ. 5 років по тому. Сьогодні в Україні згадують загиблих у боях за містечко на Донеччині. У Дніпрі біля стели полеглим героям у Новокадацькому районі зібрались родини загиблих, військові, духовництво, волонтери. 33 воїна поклали свої голови у Шахтарську. Більшість із них – наші земляки. 26 липня 2014 року керівництво АТО поставило задачу десантникам 25-ї бригади утримувати околиці міста. Вони повинні були забезпечити проходження 95-ї аеромобільної бригади, яка мала укріпити позиції на кордоні. Перевага противника та важке озброєння не дали нашим десантникам виконати наказ. Літо 2014 року було пекельним та страшним для українських воїнів, говорить капелан Дмитро Поворотний. І ми повинні пам'ятати своїх героїв, звичайних хлопців, які віддали своє життя, захищаючи Україну. Особисто знав Градиського Володимира, познайомився з ним вже під час війни. І от якраз новину про його загибель мені принесла його жінка, подзвонила і сказала, що він загинув в Шахтарську. Тому якось це також, ця подія, вона торкнулася, власне, і мене самого. Я це згадую завжди, пам'ятаю. І важливо вшановувати пам'ять, важливо пам'ятати. І от встановлення обеліску цього на честь загиблих під Шахтарськом, тут, в цьому районі Дніпра, Діївки, це дуже важливо і дуже необхідно. Я друг Антона Камінського, який десь похований. У 2014 році я служив добровольцем, пішов до Дніпра-1 батальйон, а Антон в цей час пішов добровольцем 25-ї бригади. Ну, в ті часи времена були тяжкі, я в качестві волонтера його повністю одягав, бронежилет купив, берці, одяг, ну і думав, що це його спасе. Схилімо голови і згадаємо цих хлопців, які зараз дивляться на нас з небес. Боротьба за виживання. Вночі 30 липня до лікарні імені Мечникова гелікоптером доставили воїна ООС у вкрай важкому стані. 22-річний Віктор поранення отримав біля селища Гнутове, що на Донеччині. Мінно-вибухова травма, близько 40 осколкових поранень. У бійця дуже постраждали очі та пазухи носа. З 12-ї години ночі лікарі виборювали для нього право на життя. І перемогли. Вчора бійця зняли з апарату штучної вентиляції легенів. Віктор дихає самостійно та йде на поправку. Однак попереду на воїна чекає ще 2 операції. Можна було говорити о дальнейшій судьбі воїна. Наші реаніматологи максимально зробили все можливе. Вместе з нейрохірургами провели операцію, потім офтальмологи. Вчера 4-часовая операция на глазах. Есть маленькая надежда, что зрение сохраним. У Дніпрі заступник голови Національної поліції Ігор Клименко представив нового керівника обласної поліції. Тимчасовим виконувачем обов'язків начальника головного управління в Нацполіції в Дніпропетровській області став 42-річний Артем Васицький. Він був заступником начальника головного управління кримінальної поліції.
До 2017 року проходив службу у підрозділах карного розшуку на прифронтовій Донеччині. Має 23 роки досвіду оперативної роботи. Нагадаємо, що 29 липня екс-начальник облуправління Нацполіції генерал Віталій Глуховеря подав рапорт про відставку. У зв'язку з службовою необхідністю, відповідно до статті 69 Закону України про національну поліцію, покласти тимчасове виконання обов'язків за вакантною посадою начальника головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області на полковника поліції Васицького Артема Борисовича. Підписав голова генерал поліції першого рангу князя. Артем Борисович виконує в повному обсязі функції начальника ГУНП і для вас є прямим керівником. Палаючі шини, сльози, гінний газ і світло-шумові гранати. На Дніпропетровщині пройшли масштабні антитерористичні навчання. Поліція, рятувальники та медики відпрацьовували тактику дій у надзвичайних ситуаціях у колонії. Наша знімальна група долучилася до операцій з порятунку заручників та знешкодження ув'язнених, які бунтують. Чи вдалися навчання, знає наша Юлія Черкаська. Масова втеча ув'язнених, пожежа, в заручниках охоронці і медпрацівники. 13 людей з тяжкими травмами у лікарні. Такі наслідки нещодавнього бунту в одеській колонії. І це не єдиний випадок. Аби бути готовим до подібних контрдиверсійних операцій, для Нацполіції та спецпризначенців у Кам'янському провели антитерористичні навчання. Особливості цих навчань, по-перше, як я вже сказав, це підвищення бойової майстерності особового складу, це недопущення при ліквідації цих заходів, які сьогодні будуть відбуватися, травмування особового складу, а також умовного противника. І навчання будуть проводитися максимально до умов, наближених до бойових. У навчаннях взяли участь підрозділ КОРД, ДСНС, військові та Нацполіція. Загалом було залучено близько 400 спецпризначенців. На першій локації силовики мали знешкодити групу нападників, які, за легендою, захопили приміщення та взяли у полон заручників. З ким я буду розмовляти? Задержано 8 преступников, из них якобы 2 заложника. На данный момент информации больше нет. Доклад закончил. Все, вольно происходит. Ситуация происходила в реале. Была действительно задержка времени, которая была обусловлена переформированием групп с учетом плана схемы здания. І соответствующим образом розподілення сил і средств. На другому етапі навчань ув'язнені влаштували бунт на підприємстві. Були і палаючі шини, і сльозогінний газ, і світло-шумові гранати. За допомогою вибухівки штурмова група вибиває ворота приміщення і потрапляє всередину. Згодом їм вдається знешкодити ув'язнених, які бунтують. Тим часом на установу прибувають пожежники та медики. Такі спільні антитерористичні навчання максимально наближені до реальних умов. Получается, заключенных, которые устроили бунт на производстве и пытались всеми силами прорвать оборону, выйти наружу, ну, устроить всякие неприятности для сотрудников. Замечательное настроение, я выбрался невредим, я как бы очень доволен своей работой, работой моїх коллег. Все замечательно. Не дивлячись на такі умови, обійшлось без потерпілих. Однак представникам медіа прийшлося не переливки. Важко було дихати через кіптяву від спалених шин. Непідготовлених довелося швидко виводити на свіже повітря. Проте операцію не зупиняли. Біля установи весь час чергувала пожежна машина та карети швидкої допомоги. Юлія Черкаська, Юрій Краснощук, Open News, телеканал «Відкритий». ДТП за участю швидкої допомоги. Автомобіль з медпрацівниками рухався по вулиці Володимира Антоновича, а Нісан – по Юрія Савченка. Швидка їхала з увімкненою світловою та звуковою сигналізацією на екстрений виклик до 7-річної дитини. Жінка, яка була за кермом іномарки, каже, не почула сирен, тому і не поступилася на дорозі. Внаслідок ДТП ніхто не постраждав. Через аварію рух трамваїв був частково призупинений. Кровотечение.
травма у ребенка 7 лет. Включили сразу сирену, маячки. Вот. Перед перекрестком убедились, что свободно движение. Вот. Все уступили нам дорогу, ну, уже практически пересекая. Вот. Женщина сказала, что не услышала сирену. И, получается, влетела в нас. Водій під мухою. У Дніпрі можна буде їздити у нетверезому стані. Щоправда, лише 4 години на спеціальному автодромі та під наглядом інструктора. Цієї суботи, 3 серпня, з 12 і до 16 години на новому автодромі у Слобожанському пройде безкоштовне контраварійне керування. Це унікальний проєкт, який дозволить водіям опанувати ще одну навичку – керувати в стані алкогольного сп'яніння. Пити за кермом, звичайно, ніхто не буде. Ефект створять рідкісні окуляри, які і будуть одягати водії. Попередньо всіх учасників огляне лікар, аби їм від дії окулярів не стало зле. Взяти участь може будь-хто, у кого є права категорії Б, машина, техпаспорт та страховий поліс. Таких приладів в Україні насправді небагато, всього декілька одиниць. Це американські окуляри Drunk Busters, отакі. Вони побудовані таким чином, що симулюють стан сп'яніння. Коли людина їх одягає, у неї, по-перше, починає трішечки памборочитись голова, ну зовсім трішечки, починає бути відсутньою координація рухів, тобто це такі, да, окуляри, які надають можливість відчути себе трішечки нетверезим. На протилежний берег з вітерцем. У Дніпрі вже тиждень працюють річкові трамваї. Щодня вони перевозять більше 5 тисяч мешканців та гостей міста з лівого на правий берег і навпаки. Пов'язано це із тимчасовим перекриттям нового мосту на ремонт. Міська влада звернула увагу на зауваження містян стосовно нового трансферу. Тож внесла деякі зміни в графік курсування річкового транспорту. Про нововведення дізнавався наш Марко Ручка. Впродовж останнього тижня дніпряни шикуються у довгі черги на причалі. Цю переправу міська влада організувала, аби люди напряму могли дістатися протилежного берега. З 25 липня річковий транспорт курсує за новим графіком. Вранці та ввечері працює по 4 пароплави, а в день – 2. Наразі в планах додати ще один. Те, що ми зараз наблюдаємо, і ви дійсно побачите, більше 4 катерів сама переправа не в стані прийняти. Тому що происходит действие следующее. Один катер стоит на переправе, следующий уже ждет в ожидании. Добавление катеров не приведет к тому, что мы увеличим пропускную способность нашей переправы. Від пасажирів наша знімальна група дізналася, що ідея пересуватись пароплавами їм до вподоби. Єдине, що засмучує – черги та повільна швидкість трансферу. Раніше йшла по мосту, ну, як-то дуже довго і незручно. А мінуси, ну, це, ну, черги дуже великі, а також не так швидко, як хотілося б переправлятись на другу сторону. Зручно, іншого варіанту немає. 15 хвилин інтервал – це добре. Ну, а як інакше можна дібратися? Зразу що на гелікоптері Філатова можна поїхати. Користуюсь дуже рідко, зараз їду на тренування. Дуже невдобно, людей багато, великі черги. Як альтернатива, як вам? Якщо тимчасово, то можливо, добре. У міській раді запевняють, теплоходи ходитимуть до офіційного відкриття нового мосту. Марко Ручка, Дар'я Ланевич, Open News, телеканал «Відкритий». Міг завалитися у будь-яку хвилину. Саме тому новий міст почали ремонтувати. Такий висновок озвучили інженери та проєктувальники Центрального. Усі біди, за їхніми словами, через те, що нову переправу будували за старими технологіями. Мовляв, для 1966 року все було зроблено добре та якісно. Але для 2019-го це розруха. На момент будівництва Центральний міст був найдовшим у Європі. Його протяжність – майже півтора.
півтора кілометри. Тоді переправу будували силами всієї країни. Робітників і будматеріалів не вистачало, а терміни підганяли, тому все це позначилося і на якості виконаних робіт. У 2013 році спеціальна комісія провела обстеження, яке показало, потрібен негайний ремонт переправи. По результатам прийомочної комісії було прийнято рішення, що мост построєн на достатньо високому рівні. Але не треба забувати, він построєн на високому рівні 60-х років 20-го віку, коли не було ще ні надіжних гідроізоляцій, ні качественних матеріалів, які би дозволяли більш довговічно працювати. Не примінялись тоді хороші сталі, к сожалению. 13 балок вилені з повреждженої корозії при напряженій арматурі. 3 з них вже замінили, тому що відновити не представляло ніякої можливості. «Жінка в полоні» у Дніпрі презентували документальний фільм, присвячений осучасненому рабству. Автори стрічки розповідають глядачеві історію 52-річної угорки. Вона десятиліттями служить одній родині, не отримуючи за це ані копійчини. 7 днів на тиждень жінка виконує хатню роботу, працює і на місцевій фабриці, віддаючи увесь заробіток господарці. Її позбавили документів, будь-якої власності і навіть імені. Фільм простежує шлях жінки до свободи, а до глядачів доносить єдину думку – рабство у 21-му столітті продовжує існувати, просто набувши інших форм. Презентували стрічку у День протидії торгівлі людьми, бо для Дніпропетровщини ця тема актуальна. Наразі торгівля людьми і ці цифри, які ми маємо, вони, на жаль, жахливі. Це біле рабство, це торгівля живим товаром і так далі. За 2018 рік органами соціальних служб було виявлено понад 286 осіб, які постраждали від фактів домашнього насильства. І Міністерство соціальної політики надало 211 громадянам статус осіб, які постраждали від фактів торгівлі людьми. Є дані, скажімо так, експертні, вони в сотні разів більше, ніж ті дані, які є в статистиці. Тому що на сьогоднішній день люди мають право отримати статус особи, яка постраждала від торгівлі людьми. В нашій області таких осіб більше, ніж 40. Цей фільм про те, що людина, яка знаходиться в неволі, вона не завжди розуміє, що з нею трапилося лихо, що вона знаходиться в ситуації злочину, що її експлуатують. І цей фільм з іншої країни, але цей фільм про це. Вивчення корейської мови через гру та співи. У межах святкування днів корейської культури у Дніпрі усі охочі могли послухати лекцію про культуру Південної Кореї, вивчити ази мови та за допомогою пісень і різних ігор, і просто поспілкуватися з мешканцями цієї країни. Що цікавого та нового дізналася про східну країну дніпряни, розкаже наша Тетяна Ісак. Тож 2 діб у Дніпрі тривали заходи, присвячені корейській культурі. Цього разу місцем для проведення обрали місцеву бібліотеку. Всього захід зібрав близько 100 учасників, серед яких більшість – молодь. Волонтери з Південної Кореї приготували для учасників заходу різноманітні майстер-класи. Кім В'юн Сон сьогодні буде співати разом із прихильниками корейської музики. Він каже, головне не просто спів, але й розуміння сенсу пісні. Адже, на його думку, через творчість можна краще зрозуміти культуру іншої країни. Корейська пісня дуже популярна. По всьому світу багато слухають. І з цього, тут, із тих, які прийшли, вони всі люблять корейську пісню. Я вибрав пісню «Прекрасний мир», якщо переводиться. Ця пісня, значить, мир дуже прекрасний, тому ми можемо мати позитивну душу, тому ми завжди улыбаємося. Такий позитивний смисл має. 14-річна Поліна цікавиться культурою Південної Кореї вже 3 роки. Дівчинка розповідає, її захоплення цією країною розпочалося з музики. Їй сподобалася мелодія, вона захотіла зрозуміти сенс пісні. Тож стала потроху вивчати корейську мову. Корею я почала цікавитися, як і багато інших людей, з музики.
Все почалося з музики, а потім мені стала цікава ця країна, я почала більше про неї дізнаватись, про інші країни Сходу. І ось так от вже більше 3 років я цим цікавлюсь і мені дуже подобається. А ось Єлизавета, попри свій молодий вік, вже ретельно проаналізувала українську та корейську культури і порівняла їх. Корейці, ну, вони менш чорстві. У нас люди, ну, кожен сам за себе. И это очень обидно. А в Корее люди, ну хоть немного, но волнуются за других, окружающих. Они волнуются, чтобы не нарушить чужое пространство, чтобы не испортить кому-то настроение. То есть, ну, они более культурные. Організаторка зазначає, хоча учасники заходу вже були доволі обізнані, та все ж вони дізналися багато нового про Південну Корею. У нас була вікторина знайомства з Південною Кореєю і в такій цікавій формі були запитання і варіанти відповідей, і вони могли дізнатися більше про культуру, про історію, про кухню. І, ну, дуже цікаво було дивитись, тому що вони думали, вони вже все знають, так як вони фанати Південної Кореї, але що вони дізнались вперше і були, ну, також здивовані. Ну, в такій віховій формі. Так. Такі заходи, за словами організаторів, допомагають молоді краще зрозуміти культуру, традиції та життя іншої країни. Тетяна Ісак, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий». На батьківщину з новими знаннями. Вчора із Литви до Дніпра повернулися 15 дітей – учасників АТО та переселенців. Вони були за кордоном майже рік. Там навчалися у міжнародній гімназії Вільнюса. Це 5-та група учнів із Дніпропетровщини, яка пройшла навчання у Литві. До проєкту долучилися вже 75 дівчат та хлопців. Ті, хто добре навчалися, отримали можливість продовжити навчання за кордоном. Тож, як зустріли учнів – далі у сюжеті. Місце зустрічі – аеропорт Дніпра. Повсюди солодощі, кульки та веселощі. Саме так рідні, близькі та друзі очікують на повернення дітей, яких не бачили майже рік. Мати 14-річної Лі каже, що вперше так надовго розлучилася з сином. Зізнається, було нелегко, але вони подолали усі труднощі. Вперше. Саме довше це в лагер якийсь їздив. А так довго, з 5 ноября не бачиться, це, звісно, тяжело. Ну, с другой стороны, рано или поздно такое бы время наступило, когда нужно отпустить ребенка. Ну, вот это было испытание, испытание пройденное, считаю. Після обійм з батьками діти одразу почали запальний танець. Цей рік згуртував підлітків, вони здружилися з однолітками із різних куточків світу. Адже учні Вільнюського дому литовців – представники понад 20 країн. Ілля – один із тих щасливчиків, які залишаються у Литві для продовження навчання. Говорить, у цій країні високий рівень освіти, і він тішиться, що у нього є можливість отримати знання саме тут. Так, тяжело далося, приходилось вчитися, зробити оцінки. Мені дуже подобається, що я там останусь, це дуже хороша країна, дуже хороший город, хороший рівень образування. Це вже 5-та група учнів з Дніпропетровщини, яка пройшла навчання у Литві. Всього ж уже 75 українців повернулися з навчання за кордоном. Тетяна Ісак, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у нас все. Більше дізнавайтеся на нашому сайті opentv.media. І про перші події четверга 1 серпня розповімо вже завтра о 12:00 на каналі «Відкритий». Не перемикайтеся і до зустрічі в ефірі.